Георгій Жуков – один із найвідоміших і найтитулованіших командувачів Другої світової війни. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, Жуков був начальником Генерального штабу, і саме йому було доручено дати відсіч армії Гітлера. Але проведені контрудари призвели до розгрому Червоної армії. Унаслідок прорахунків в оточеннях опинялися цілі дивізії. У 1942-му Жуков командував Західним фронтом. Маршал перемоги проводив безперервні наступи, які завершувалися поразками. Загальні втрати в одній лише Ржевсько-В'яземській операції склали 777 тисяч осіб. Нечувані жертви не зупиняли Жукова, тож серед рядових бійців швидко поширювалися прізвиська командувача – «Катафалк» або ж «М'ясник». Влітку 1944 року Жуков координував дії першого і другого білоруських фронтів. Більшість лаврів за успішну операцію «Багратіон», завдяки якій від нацистів звільнили Білорусь, Жуков присвоїв собі, відсунувши в тінь інших полководців, зокрема командувача першого білоруського фронту маршала Костянтина Рокосовського. Кульмінацією слави Жукова став наступ на Берлін. При тому, що поразка Німеччини була вже питанням часу, маршал перемоги не рахувався з жодними жертвами. У берлінській операції він щодня втрачав більше 15 тисяч військових, майже 90 танків і 40 літаків. Усе для того, щоб зайти в Берлін раніше за союзників. Тільки за офіційними, явно заниженими даними, у берлінській операції Червона армія втратила вбитими і полоненими 352 тисячі людей. Після закінчення Другої світової війни Жуков був комендантом радянської окупаційної зони в Німеччині. Вже за рік через воєнні злочини і мародерства його зняли з цієї посади. Також замовчується, що після Другої світової Жуков був причетний до низки інших злочинів. У 1954 році він керував 45-тисячними військовими навчаннями на Тоцькому полігоні. Для вивчення можливостей армії в ядерній війні там таємно застосували атомну бомбу. Через повну секретність ніхто досі не знає, скільки військових загинули чи постраждали внаслідок того випробування. 1957 року Георгія Жукова самі ж комуністи за помилки і збочення зняли з посади міністра оборони. Культ особи маршала почав створюватись пізніше, вже за часів Брежнєва. Пам'ятаймо, Георгій Жуков – постать неоднозначна і міфологізована. Культ його особи, який створили в СРСР і справляють у сучасній Росії, далекий від історичної правди. А самого полководця перетворили на яскравий ярлик – інструмент тоталітарної пропаганди. Зважаймо, що перемозі над нацизмом ми завдячуємо мільйонам солдат і офіцерів, сотні тисяч з яких досі лежать у безіменних могилах. У таких умовах не може бути ніякого маршала перемоги. І навряд чи етично пов'язувати її з якимось окремим ім'ям.